У мерії анонсували обмеження руху та часткові перекриття доріг, пов'язані з річницею трагічних подій 2 травня 2014 року. Із 7 ранку перекриють рух транспорту навколо Киликового поля та Соборної площі. Свої маршрути змінять 175-та та 185-та маршрутки. Кінцеві зупинки буде перенесено на вулицю Спиридонівську. Крім того, будуть заборонені зупинки тролейбусних маршрутів 5, 7, 9, 10, 11, 12. Також тимчасово змінить свій маршрут громадський транспорт, який з'єднує Суворовські і Київські райони через центральні вулиці міста. Обмеження триватимуть до 8 години вечора.